От души в душу. Відрізати ногу? Відповів би пластичний хірург. А так фактично, мабуть, ніяк. Хіба на вас нападе страшна гонорея? Срачка? Ні, ніколи. Хоча я знаю, в колі моїх знайомих є хлопці, які сіли розпити пляшечку і випадково відкрили консерву котячу, м'ясну. І вона пішла на ура. Кажу, а що, абсолютно нормально, тільки посолити треба, там поперчити собі до смаку. То абсолютно нормальне м'ясо. Можна себе дуранути. Хотілося б сказати, що сіськи. Судячи по грудній клітині Руслани Писенки, вона брехала багато. Особливо в юнацькі і молодіжні роки. Боже, Руслана, ти якщо почуєш це інтерв'ю, ну, але вона не образиться, в неї нормальне почуття гумору. То наш був настільки достатній, що бабуся ще коли була жива, каже, хлопці, ви не тим займаєтесь, краще приїдьте до мене в село і вугілля розгрузіть. Ну, від 5 до 10 тонн, це так в середньому. Це береться до уваги вага на штанзі в даний момент, кількість підходів і кількість повторень в підході. Ну, звісно, було. І вже після школи було, і було із стріляниною, і ніж в бік отримував. Я був своїм другом в нічному клубі, з нами були дівчата. Він пішов в туалет, ну, як завжди, так? Хтось іде в туалет. Приходить з туалету, каже, там якісь два чувака до мене домахалися, йдемо з ними поговоримо. Ну, йдемо з ними поговоримо. Ми коли вже виходимо, а їх вже не двоє, їх вже восьмеро, розумієте? Він невеликого зросту. Йому дали по бороді, і він заснув. Ну, а зі мною вже пішов заміс. Просто так не падає. А так виявилося, що в їхній компанії ще в когось в пакеті був обріз. Два вогнепальних поранення і в лівому боці, як потім вже вияснилось, ножове поранення. Ніж взагалі, як виявляється, залазить в людину як по маслу. Привезли до лікарні, а тоді почали зі спини витягувати дробинки. Ось. А потім каже лікар, ой, у вас ще тут січеться кров. Бере мені таке швейло 8 сантиметрів. Кажу, о, 8 сантиметрів глибина, це ніж. Я вас вітаю. На вибір секс. Це буде несамовитий секс, бля. Можливо, швидкий секс, щоб потім швиденько пообідати. Я, чесно кажучи, в залі над ними не посміхаюся, тому що досить часто я тренуюся в залі з бодібілдерами. Я з них ржу в соціальних мережах. Зафрендитись з бодібілдером – це такі тортури кожного дня спостерігати, чим він харчується, що в нього було на перший сніданок, як виглядає його обід, перекус, вечеря і так далі. Тому що вівсяна каша на тарілці виглядає, вибачте, як мені просто хтось насрав, знаєте. Тому не завжди цікаво дивитися, ось в мене на сніданок вівсяна каша і три зварені на круто яйця. Встигнути, да? Народитися. Вскочити в останній вагон, ну і переспати з жінкою однозначно. Якось взападло помирати і ні разу не трахнутись. Чи є? У них є? А що? А там є лесбіянки? В Італії є, навіть дівчатки в збірні фехтують. Там, блін, 75% команди. Ну, я вам можу сміливо сказати, що я таких не знаю в Страномені. Ну, мені, знаєте, коли не смішно було? Коли об'явили якийсь такий слух, пішов, що Льюіс, Ленокс Льюіс, гомосексуаліст, гомосексуал, педік. Ну, якось було абсолютно незвично, да? Образ, який ти бачиш по телебаченню, характер і дирявий, да? І дирявий. Ну, це хреново. Коли це все
на показ, а тим більше про це говорять на телебаченні, коли це виставляють як норму останнім часом. Мені це не подобається. Так як у мене зростає 3 сина, мені це абсолютно не подобається. Це психічне відхилення. А так, будь ласка, хай шпокається на здоров'я собі. Всі не завагітнюють. Під хорошу закуску, під настрій. Такі колись були з вухом. Пам'ятаєте, може, літр 800? І от ми літр 800, в принципі, прибирали. Бувало, на двох. Ну, як прапорщик, я то свою міру знаю, але разве її вип'єш? Але для когось це може бути смертельна доза. Тому ніколи не випробовуйте це на собі. Ніколи. Втомився від динозаврів? Відкрийся новому. Новий революційний безрамочний Meizu M6S за незаяблучною ціною від 4 999 гривень в цитрусі. Як хто? Як мішка на велосипеді. Так само смішно. Не впевнено, але їде. Тілоохоронець. Я працював 3 роки по цій професії у Львові. Чоловіка. Віпа. Ну, взагалі, в цій професії не прийнято говорити, з ким ти працював і як ти працював. Ну, ми ж не під обстрілами, слава Богу, були. Це знову ж таки, це штамп. Охоронцю навіть не потрібна фактично зброя. Коли йде напад на персону, яку ти охороняєш, твоє діло прикрити і вивести цю людину, а не відстрілюватись і входити в перестрілку. Найперша зброя – це холодний розум і голова. Тепер би вже не пішов, тому що є певні проблеми з ногою. І я розумію, що по рингу потрібно рухатись, ти не будеш стояти мішком. Якби раніше, там 10 років, скажімо, тому, то можливо. Такий момент розглянув би. Не миються? Ну, це, можливо, дуже сурові байкери. А чого, від них штиняє завжди? Принаймні, ті байкери, яких я знаю, вони всі абсолютно чистоплотні. Хоча, я вам скажу, є така категорія байкерів, які називаються опозитники. Опозитники – це ті, хто їздять на двигунах з опозитними. Опозитне розташування циліндрів. От вони, я вам скажу, от їх видно зразу, вони отак от по руки в гамні, в мазуті. От вони, їх можна зразу зовнішньо ідентифікувати. О, сказав. Ну, звісно, зміг. У мене була така практика. Декілька років тому я був власником бані. І ми робили навіть такі експерименти, коли анонсували, що в той окремий день я буду обслуговувати, стояти на барній стійці. А що такого? І що? Вам зробити фреш? Серйозно? Що, замучила вас жага? А ви собі думали, як я буду це робити, так? Будь ласка, на здоров'я. Вам шкірочки. Так, ну що ж, шановні глядачі, у нас є для вас сюрприз, подарунок. Але він дістанеться тільки тому, хто правильно відповість на запитання. Який особистий рекорд мій в присіданні зі штангою на плечах? Пишіть в коментарях під відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал. Так, називається YouTube-канал «Від душі в душу». Правильно? Підписую вже заявленим ножиком. Пишу результат, так, щоб ви не бачили. Все, до побачення. З вами був Василь Вірастюк. От душі в душу!